Ну що ж, ми знову повернулися до нашої студії. Я з радістю представляю наступну гостю, постійного політичного експерта студії «Майдан ТБ» Анни Бикова. Анни, вітаю. Вітаю. А з попередньою гостею ми говорили стосовно того, захопили про те, про що говорили у 2016 році, про те, що сподівання стосовно того, що 2017 буде кращим. Ось уже у нас лютий місяць, сьогодні розпочинається 6-те пленарне засідання Верховної Ради. Побачимо, скільки з'їдуться народних депутатів. Та от, що ми можемо зараз зробити, що ми можемо побачити, що, здавалося б, 2017 рік люди сподіваються на себе, але нам приходять платіжки. Вони жахливі. Суми, які ми бачимо, вони жахливі. Зарплатня в 3200, яку нам обіцяють, звичайно, ми її не отримаємо. Це буде 2400 чи 2500, але що робити з цими тарифами? І ми знаємо, що вони й далі будуть збільшуватися. І кожен місяць нам показує, що все гірше і гірше якось відбувається. Ну, гірше я маю на увазі для народу, для виживання саме народу. Ми бачимо сьогодні, дійсно відкривається 6-та сесія. Нічого хорошого ми поки не спостерігаємо, тому що наші депутати, вони не спроможні навіть сформувати такий порядок денний, щоб якісь законопроекти поприймати. І ця каденція парламенту, вона є найлінивішою за всю його історію. Це довело, зокрема, засідання, яке мало відбутися на 25-ту річницю незалежності. Вони, депутати, показали певну неспроможність. Тому, якщо говорити про сьогоднішній день, то сьогодні, мабуть, найважливішим для життя нашої держави є вирішення питання щодо торгівельної блокади. Але наші депутати не квапляться вирішувати це питання, і це питання не буде вирішене на цьому пленарному тижні 100%. Що стосується тарифікації. Тарифікація, на жаль, є жахливою для населення, і також депутати нічого не роблять для того, щоб припинити цей жах. Єдиний реальний наслідок, реальний прогноз – це те, що буде криза неплатежів. Вона є абсолютно логічною, тому що для кожної людини, яка ставить на одну чашу вагів своє виживання, на іншу платити все, що вона має, треба обирати власне життя. Що стосується мінімальної заробітної плати, є безліч уже схем, як люди не будуть отримувати 3200. Ну, перше, ми розуміємо, що це брудна сума була, тобто чистими буде 2400-2500. По-друге, всіх працівників, які раніше отримували 900 тисяч гривень, їх просто зараз переводять на півставки. Це стосується у більшій частині працівників соціальної сфери, житлово-комунального господарства і так далі. Тобто ті ж двірники, вони будуть отримувати просто півставки 900 гривень. Нічого не змінюється. А для бізнесу це повна катастрофа, тому що малий середній бізнес, він просто зараз повністю все переводить в тінь. Тому що сам за себе платити податок, раніше це було 650, а тепер більше 1000 гривень, ніхто не збирається. Так як ми торкнулися питання малого та середнього бізнесу, а це реально було для того, щоб заходили міжнародні інвестиції. Але ми вже також, знову ж скажу, з вашою колегою Катериною, ми говорили стосовно того, що наша влада робить усе, щоб відлякувати таких потенційних інвесторів. Хоча, здавалося б, навпаки, потрібно було б так, але тому що будуть і кошти, і Україна зможе розраховувати на ці кошти, і ну вони будуть. Але влада робить усе, що вона надає стільки папірців, що людина буде сидіти 2 місяці, розбиратися, і в кінцевому випадку руки опустяться і скаже, мені цього просто-напросто не треба. Чого таке робить влада? Для того, щоб заходив іноземний інвестор, в Україні має бути таке законодавче поле, яке легалізує ту сферу і ті шляхи, якими заходить інвестор. Наприклад, інвестор заходить у більшості випадків наразі електронними грошима. Тобто це йде транзакція онлайн. Ніхто не завозить кейс з грошима, ми це розуміємо. Але для того, щоб офіційно оформлювати цей онлайн-платіж, цю дотацію, це донорство, мав бути прийнятий закон про електронну комерцію, який прийняли лише у минулій каденції Верховної Ради. Тобто до цього, по суті, до 2014 року в Україні не існувало електронної комерції. Вона законодавчо не була закріплена як термін в законодавстві. І лише потім, завдяки депутатам і завдяки депутатській групі, ініційованій нардепом Ольгою Більковою,
цей законопроект був написаний, був адаптований під міжнародні та світові стандарти, і з того моменту інвестори вже мали легалізоване поле для своєї діяльності. А питання підвищення мінімальної заробітної плати, Європа не сліпа, вона бачить, які схеми придумає Україна і бачить цю нетрадиційну політику для Європи, і буде давати лише ті транші, ті інвестиції, ті дотації, які будуть вигідні тим керівникам, які знаходяться там. Угу. Нещодавно відбувся форум, якраз бізнес-форум, стосовно інвестицій, міжнародних інвестицій, і 2020, який пройде в Дубаях, буде такий форум. І саме чому я на цьому наголошую, тому що саме Дубаї, вони хочуть вкласти і надати інвестиції бізнесу в аграрному секторі, тому що нібито в Україні дуже потенційно розвивається аграрний сектор. Що ви скажете стосовно цього? І чи є ще якісь галузі, в які можна вкладати, які ще не знищені економічно повністю, де вони можуть розвиватися або ж стабілізуватися і приносити кошти країні? Азіатські країни, вони мають, більшість з них, прогресивні азіатські країни, вони мають економічну стратегію планування на 100 років уперед. Мабуть, якщо країна, яка планує на 100 років уперед, бачить в Україні якийсь зиск та гарантію того, що така держава, як Україна, ще існуватиме, через 10 або 15 років наші політики ставляться під великий сумнів. То, мабуть, це великий плюс для України. Що стосується інвестицій, ми розуміємо, що, наприклад, в Україні є банки, які є дуже хиткими, ну, більшість з них, та є банки з більш-менш такими рейтингами платоспроможності високими. Але це банки з іноземним капіталом. Різниця у тому, що наші банки, які хиткі, вони мають низькі, високі відсотки за депозитами, а банки, які мають міцний капітал та гарантію стабільності. У них, наприклад, за депозитами вкрай низькі відсотки, дуже невигідні. Якщо взяти приклад Австрії, то в Австрії ощадна книжка, на яку ти хочеш покласти гроші, щоб вони зберігалися, вона не тільки тобі не дасть прибуток за депозитом, вона ще з тебе спише відсоток за гарантію збереження, тому що стабільність, вона дорожча за прибуток. В Україні все навпаки. Так. Тому якщо ми беремо майбутню інвестицію з Арабських Еміратів, і навіть якщо вона буде такою, вона буде проходити через ті банки, які будуть вигідні Арабським Еміратам. Не Україні, це не буде Ащад, це не буде Приват. І говорити про те, що це буде вигідно у перспективі з фінансової точки зору саме державі, це ще не факт. Ми уявляємо гроші, фінансовий потік, який наближається в Україну. Ми маємо його організувати, забезпечити, ми маємо поставити за ним контроль і карати тих, хто буде красти ці гроші. Ми можемо щось зробити з цих 4 пунктів? Нічого. А що стосується взагалі такої магічної цифри 2020? До речі, саме на 2020 було спрямовано дуже багато проєктів в Україні та в Росії, зокрема. Наприклад, в Україні був такий проєкт «Покоління 2020», який начебто мав побудувати тих лідерів, які народилися там на рубежі незалежності, 91-й рік, плюс-мінус, які мали якраз до 2020 року бути майже там у 30-річному віці і зробити дуже багато для своєї країни. Тобто 30 – це вже такий рубіж, коли ми маємо щось робити. Багато економічних стратегій Російської Федерації, вони теж мали таку точку саме 2020 рік. Насправді 2020 рік – це вже не дуже далеко, це через 3 роки. Так. І покоління, яке буде наших з вами плюс-мінус сверстників, які є поколінням 2020, воно нічого не зробить. Тому що воно є дуже амбіційне, має дуже велику репутаційну вагу, а насправді інтелектуально воно не може нічого забезпечити. Ми бачимо, що машина, вона випльовує тих, хто має дуже високий гонор та не має ніяких можливостей. А тих, хто може і може щось зробити, є креативним, з гарною освітою. Система теж випльовує, тому що ці люди не можуть себе забезпечити стабільною білою репутацією, як, наприклад, пані Дєєва. До неї нема питань що, з точки зору її професійних якостей та освіти, яку ми бачимо біографічно. Але її поведінка, вона вражає нібито, що вона не є готовою взагалі для дорослого життя та для дорослих процесів у політиці. І так само можна поговорити про інших молодих політиків, які показували себе лише повними популістами, наприклад, Марушевська. Останній крок, який вона зробила, вона сказала, все, всі винуваті, тільки не я. Ми можемо привести когось західного політика, молодого, який отак взяв, всіх звинуватив та пішов? Ні. Той самий Себастьян Курц. Молодий, перспективний,
австрійський з залізобетонною системою державного будівництва у своїй країні. Ми не спостерігаємо за ним таких кроків. Виважена політика, до речі, він ще не закінчив собі учбовий заклад, дипломатичну академію в Австрії. І це не заважає йому робити свою політику більш якісною та дорослою. В чому тоді проблематика українців? Ментальність? А вже ж ментальність, лінощі, небажання чогось терпіти, небажання зберігати кошти, заощаджувати. Ми хочемо витрачати, ми хочемо дуже швидко, ми хочемо успіх. Як поступає наша молодь? Вона не вкладає наразі гроші у дорогі підручники або у подорожі. Вона вкладає гроші у 6-й айфон. Хоча насправді це не є якась така примха, яка дійсно змінює життя. Від того у тебе не стає більше грошей. Це не інвестиція. Це просто гаджет, яким приємно користуватися. Ніхто не хоче чекати, подивитися світ, а світ дорожче. Подорожі дорожчують, підручники дорожчують, знання дорожчують. А ніхто цього не хоче зрозуміти. Друга проблема, яка дуже важлива. В Україні повністю відсутня політика соціального прагматизму. Соціальний прагматизм – це коли соціальну допомогу отримують ті, кому вона реально потрібна, і ті, хто її заслуговує. Тобто, соціально, якщо жінка одружилася на атошнику корисливо, не з точки зору власних почуттів, а знаючи, що він може отримати травму, загинути, і вона отримує компенсацію. Це не соціальний прагматизм. Якщо липові чорнобильські посвідчення – це не соціальний прагматизм, це безконтрольна система держави. Соціальний прагматизм – це інклюзивність, це рівність, коли немає навіть таких слів, як інвалід. У нас навіть у метро тільки зараз починають замінювати ці стікери, які написано «люди-інваліди», на люди з обмеженими можливостями, а вони є люди з особливими можливостями. Ну, мабуть, навіть такого також не буде, тому що, дивлячись, як відбувається все повільно в нашій країні, щоб до таких нових, новітніх, навіть не новітніх, нормальних, реальних стандартів все прийшло, це якийсь нонсенс має відбутися. Ми не готові до цього самі, нам це не цікаво. Нас цікавить моя хата з краю. У нас країна, яка не дає можливості виживати фізично людям з повними можливостями, з двома руками, з двома ногами, з двома очима. Наприклад, ми бачимо, що зараз відбувається, які затори, нічого не прибирається, тобто зима, яка просто вже забирає життя людей, багато аварій, які вже позабирали життя людей. І що, хто потрапляє в аварії? Не тільки легкові автівки, автобуси, фури, тобто багато людей вже гинуть та отримують травми. А що вже говорити про людей, які мають якусь невелику ваду фізичну, які взагалі не можуть пересуватися. Якщо хтось з наших слухачів багато разів бував у Америці, у Канаді, вони знають, що там навіть люди не приховують свого протезування. Якщо у людей немає ніг і вони ходять на протезах, вони навіть цього не приховують за штанами чи за джинсами, вони ходять у шортах, вони ходять відкрито, тому що ніхто ніколи не покаже пальцем. А якщо хтось покаже пальцем і почне насміхатися з того, хто начебто є неповноцінний, так? Так, то та людина скаже, ти що, ідіот, чого ти з мене смієшся? Тобто там не буде ніякої навіть образи. Абсолютно інші стандарти, тому що суспільство орієнтується на тих, хто найменше може собі дозволити. А у нас абсолютно навпаки, у нас треба вижити найсильнішим, у нас такий острів виживання. Але хотілося б все ж таки змінити ситуацію або якось людям донести, тому що ми зараз говоримо про те, що ми сподіваємося лише на себе, але якщо в нашому з вами спілкуванні ми виходимо з того, що у нас така ментальність, що ми ліниві, ми не хочемо, нам це не потрібно, і можливо потрібно, але ми до цього не готові. Але якщо цього не зробити, то покращення життя не відбудеться. Як людям донести це? Як змінити? Саме молодим людям, тому що якщо ми розпочали нашу розмову з вами стосовно 20-20, так? Адже на таких людей, яким буде, тоді будуть на рубежі 30 років, вони зможуть змінити нашу країну, тому що про сьогоднішні зміни ми не говоримо, ми бачимо, що вони падають в прірву. Спрос порождає предложення. У нас є запит, попит на безконтентні телевізійні передачі, на популістські шоу,
на політиків, які лише говорять. І ми вже бачимо стільки таких прикладів енциклопедичних, коли політики поводяться, не будучи політиками, поводяться настільки зухвало, необережно, що ми просто дивуємося. Так ми ж це бачили. Навіщо ми взагалі пускали у політику таких людей? Яскравий приклад Савченко. Найбільша політична гіпербола всього 2016 року. Її переоцінили всі, як людину, як особистість, як характер. Хтось говорив, героїня. Вона не героїня, вона потім пішла на ТВ-шоу і сказала, я вас не просила робити з мене зірку. Який політик взагалі може таке собі? Яка зірка? Яка героїня? З твого лексикону немає взагалі виходити таких слів. Тебе обрав народ. І за тебе відповідає партія. Але ти не зірка, ти не герой. Ти або політик, або ти не політик. Останні її прояви своєї активності щодо там намагання пролобіювати інтереси тих, хто людей, які постраждали від забудовників, вони обернулися тим, що ці люди сказали, нам не треба твоє лобі, ми не хочемо бачити тебе, ми тебе не кликали. Це вже таке відторгнення людей від політика, яке свідчить про те, що людина може бути 10 років у політиці і красти, і її так починають ненавидіти. А тут людина ще нічого не зробила, а просто ораторствує, ораторствує і ораторствує. Якщо говорити, що треба робити, треба вдосконалювати законодавство з точки зору карної політики. За корупцію треба не просто саджати у тюрму, а конфіскувати все, що має родина. За найменшу дрібну помилку в електронних деклараціях – тому що треба розуміти, що помилка в електронних деклараціях, вона не може бути неумисною. Це найсерйозніший документ. Це все одно, що ми отримуємо паспорт один раз у житті, перший раз, і пишемо там не свій підпис, а там якісь просто декілька слів. Це абсурд. Електронна декларація у 16-му році була настільки важливою, що ніхто не зробив ненавмисну помилку. Всі помилки були навмисними. І ми маємо це усвідомити і зрозуміти. Ми говоримо дуже часто стосовно дострокових парламентських виборів, а я хочу запитати інше. На які політичні перестановки ми можемо сподіватися в цьому році? І чи будуть вони хоча б в якомусь маленькому сенсі вигідними для людей, ну, в тому плані, що ці політичні еліти, чи лідери, чи просто особистості будуть щось робити те, що вимагають і хочуть люди? Якщо колись для людей, виборців, була мета просунути якусь партію, наприклад, у парламент, підтримати партію, якій вони симпатизували, або людині з цієї партії, то тепер мета є протилежною. Треба терміново виводити з системи тих, хто робить абсолютно несумісні з політикою державного виживання речі. Таких як Парасюк, таких як Гаврилюк, людей без освіти, людей без профіля, людей популістів, людей, які пішли просто за постмайданівською квотою, не маючи жодної думки в голові, як справлятися з державним управлінням. Мають піти всі, хто якось був причетний до корупції. Тобто ми маємо зараз виводити з системи. Закон пустоти, ми маємо спочатку вивести тих, хто зараз творить кістяк безладу у Верховній Раді, а потім заводити нових. І потім їх, мабуть, і шукати спочатку. А не так, що ми зараз шукаємо, будуємо, а потім будемо виводити тих. Ми потім не виведемо тих. Абсурд, коли депутат взагалі дозволяє собі якусь фізичну активність та ображення інших людей, не говорячи про депутатів, поліцейських, автівок інших депутатів. Це взагалі, ну, бред. Люди, які... У нас багато людей, навіть жінок у парламенті, в європейських парламентах ніколи в житті б не змогли стати, наприклад, депутатами або політиками. Я поясню, чому. Тому що вони просто не пройшли перевірку на психологічну стабільність та активність. І адекватність. Так, вони просто не отримали цю довідку, і вони б не прийшли до парламенту, вони б не змогли бути на державній посаді. Жінки у нас є в парламенті такі, які б у світі, у цивілізованих країнах світу не змогли б стати депутатами. А що вже говорити про чоловіків? Якщо буде жорстка законодавча система, позбавлення мандату, позбавлення майна, яка буде ставити на стоп майбутню державну діяльність цієї людини. І людина розумітиме, що не прийде нова влада і не скасує це все, а це дійсно на все життя, тоді буде цікавіше спостерігати. А як же цього тоді досягти?
Ну, це друге питання. Перше питання, ви говорите про те, що потрібно виводити тих людей, які без освіти і взагалі навіть уявлення не мають, що робити з законодавством, як діяти і як правильно робити роботу. Як їх звідти забрати, як вивести? Адже вони будуть триматися за свої крісла дуже сильно. Методами народного контролю. Ми ж вийшли тоді, нас же згуртувала ідея того, що ми людей згуртувала ідея навколо того, що їх не влаштовує влада або не влаштовує якісь перспективи на підписання якоїсь економічної угоди. Вони вийшли на Майдан. Те, що вони зробили гірше, це вже ми розуміємо, тому що чому вони зробили гірше? Тому що не була спланована ця акція протесту, не була спланована оборона цього процесу. І зараз ми бачимо, що третій Майдан, ну він зробить, як в тому анекдоті. Ми не знаємо, яка зброя буде у третій світовій війні, але знаємо, що у четвертій це будуть палиці та камені. Угу. Так само і тут. Це політичні процеси, це політичні кола, це електоральні кола. Чому нас гуртує питання зниження тарифів? Ми що, дійсно думаємо, що ми вийдемо 100-200 тисяч людей під Кабмін і нам змінять тарифи? Як їх можуть змінити, коли за Конституцією ми взагалі не маємо платити за газ? За Конституцією. Не треба виходити, це від цього не буде зиску. Треба виходити проти конкретної людини, треба виходити проти чогось конкретного. Тому що якщо ми бачимо, що ми не можемо роками, 25 років, досягнути того, що чорним по білому написано в Конституції, не треба на це витрачати час. Це безглуздо. Це ви лише, ті, хто виходять на такі тарифні супротиви, ви лише робите піар тим, хто стоїть там на сцені та проголошує якісь лозунги. Тому що за Конституцією цього ніхто не може зробити і не буде цього робити. Це все одно, що сказати, що людина – найвища цінність на землі. Постулат – постулат. Але насправді це неможливо, тому що є соціальні стандарти поведінки. Якщо людина виходить за ці стандарти, її будуть обмежувати. Це все одно, що свобода пересування. Ну, яка в нас в Україні свобода пересування? Є приватна власність і все. Треба виходити на ті протести, які дійсно можуть принести результат, а не ті, які принесуть зиск політикам-популістам. І не за 100 гривень, як ми можемо побачити, що зараз виходять на протести, а за що, що, де. Як... Ну, це теж, знаєте, вже анекдот з життя. А чого стоять? Ну, заплатили гроші, то й стоять. За що люди, мабуть, самі не знають. Просто не знають. Зігнали, і знову ми тоді ми приходимо до того, що саме люди також винуваті. Винні в тому, що винні, кого ми обрали на 8 скликання, це вже зрозуміло, але винні в тому, що ми не хочемо, громадський контроль не хоче розбиратися і повноцінно занурюватися у проблематику і дійсно якось впливати на наших чиновників. Українці вже настільки соціально скотилися у прірву бездіяльності, хоча багато з них є проактивними. Вони настільки вже скотилися в цю прірву, що вони не заслуговують на таку державу, як Україна, з такими надрами, з такими можливостями, з таким потенціалом. А ті, хто заслуговують, вони теж вирішують кожного дня, чи їм за 100 гривень продатися, чи сьогодні бути без нічого, а завтра, можливо, отримати кращу країну. Ми почали щось робити, починати з себе, але це настільки складний шлях, і ми стоїмо настільки на його початку, що складно сказати, що зміниться за 10 років. За 15, 20, 50, можливо, і тільки лише будуть жорсткі санкції. Угу. Не можемо також не підняти питання нашої коаліції. Ми постійно стикаємося з тим, що яка б не була коаліція, йде пересування ковдри. Стосовно тієї коаліції, що зараз. Фракція Блоку Петра Порошенка закликала депутатів радикальної партії, Самопомочі та Батьківщини повернутися в коаліцію для формування конституційної більшості. Ну, це смішно, тому що ми знаємо, що коаліція є лише декоративною, вона лише існує для того, щоб ситуативно приймати якісь рішення. І в цій ситуативній більшості ми дуже часто спостерігаємо радикальну партію. Це декоративна показуха, щоб показати, що начебто БПП у чомусь не згодне за радикальною партією, а насправді ну, наш парламент ну, настільки очевидний. У нас в Україні кожен може стати політичним експертом. Не тому, що у кожного є амбіція бути професіоналом та експертом, тому що українська політика настільки очевидна, що в ній розбирається кожне мале дитя. Ми бачимо, що Народний фронт – це взагалі там політичний труп як партія. БПП – це більшість, Батьківщина – це зростаючий рейтинг, Опозиційний блок – це зростаючий рейтинг і реально єдина опозиція і так далі. Бачимо, які партії там «За життя», що це
теж зрозуміла, звідки кошти і яка фан-зона є в них. Але багато експертів, вони не хочуть, вони знаєте, що вони роблять, вони просто бачать якусь партію, бачать її якісь там один-два лідери, і вони не копаються далі, що, до чого, вони так рублять з плеча. О, це конкуренти там тим, це конкуренти тим. Та не так все просто. Ви теж ліниві, ви не можете вивчити біографії тих людей, які там знаходяться, побудувати систему зв'язків. В Україні зберігається та сама система, яка була у Радянському Союзі. Беремо аркуш паперу, пишемо прізвище і малюємо, як людина, з якою зв'язана. І нам все стає очевидно зрозуміло. Та чи варто нам сподіватися на якесь просвітлення в 17-му році? І коли? Ну, я сподіваюся, що так. Але в будь-якому випадку Верховна Рада, як і Кабмін, має переформатуватися стільки разів, щоб вижити з себе весь цей бруд. Що це не один, і не два, і не три зміни уряду та парламенту. Перевибори мають бути якнайшвидше, і має викидуватися з цієї системи Народний фронт. Всіх тушок треба викидати. Для того, щоб їх виконати, достатньо зробити одну просту річ. Один законопроект, який не дозволить балотуватися тим, хто змінював партійний квиток на протязі якогось часу. Все. Не може людина лінитися, щось там розказує, що вона не за тих, і вона буде голосувати проти всіх. То хай прийде і проголосує проти всіх, а не просидить цю неділю з пляшкою пива. Треба зробити законопроект про обов'язкову явку на вибори. Не голосування, обов'язкову явку на вибори, щоб кожен прийшов і проголосував за, проти, з'їв бюлетень, неважливо. Бо це обов'язок, а не право. Але як же самі депутати будуть голосувати на законопроекти, які не вигідні їм самим? Ніяк вони не будуть голосувати, але це єдиний правильний шлях. Отак ми по колу і гортаємося. І допоки так... хтось з нас не почне дійсно виходити з цього кола і говорити, я проти, я так не хочу. Допоки один із нас не стане зі скринькою, біля скриньки не простоїть, біля цієї скриньки добу, як спостерігач, транслюючи в Європу, як це відбувається, допоки кожен з нас не стане біля кожної скриньки, нічого не зміниться. Естонія голосує з дому електронно і не має жодних претензій до того, хто в них при владі. Естонія теж була країною в Радянському Союзі і теж мала претензії до Росії, і теж їх має. Тому що є ментальна гідність громадян. А є бажання просто квапливо отримати 100 гривень. Кожному з нас має бути дійсно соромно, кожному з нас. Студентам, які тільки зараз, у нас студентський бум, у нас студенти починають бунтувати проти керівництва своїх вищих навчальних закладів щодо того, що десь продаються шпаргалки, щодо того, хто бере хабарі, коли система вже була пронизана цією корупцією дуже багато років. І запущена вже дуже-дуже-дуже давно. Я дуже вдячна тим студентам навіть мого вищого учбового закладу, які почали зараз щось робити. Але чому так пізно? Чому не 10 років тому, не 5, не 8? Чому лише зараз? Ну і тоді відповідь на ваше ж поставлене питання. Чому саме зараз? Збіг обставин. Наприклад, у моєму вищі це було пов'язане зі смертю ректора. Тобто нові вибори, і не так, як завжди, буде лише один кандидат, очевидний, ставлений ректора, а будуть інші кандидати, яким стало цікаво, можливо, ми можемо себе проявити і показати, що ми теж теоретично можемо виграти. Не грати під дудку цієї стандартної системи. І в нашому виші, який я закінчила, мій перший вищий учбовий заклад, КНЕУ в Києві, можливо, будуть якісь зміни, бо вже були викриті точки збуту порізаних шпаргалок, вже були викриті там точки збуту вирішених завдань, і, можливо, будуть якісь зміни. В інших учбових, я нещодавно була рік по тому, десь приблизно у педагогічному університеті Драгоманова, я бачила студентську газету проти діяльності керівництва університету. Зараз бунтують студенти Могилянки щодо того, що в їх гуртожиток хочуть нав'язати одного провайдера інтернету, нову пральню, і тобто змінити ту систему і залишити студентів без тих грошей, які вони наразі мають. Хоча ми вже зараз бачимо таку бредову реформу Міносвіти, яка стосуватиметься стипендій, що людям, студентам взагалі буде не ні за що жити, а вони хочуть ще їм підвищити там тарифи за прання одягу. Ну, це добре, що студенти мовчать, що навіть що так пізно, але все ж таки вони говорять і відстоюють свої права. Я сподіваюся, що все буде добре і все налагодиться. Я дякую, що ви до нас завітали. А я нагадую, гостею програми була політичний експерт Анна Бикова. Всього найкращого.